Доброго дня, дорогі друзі! Радий вас вітати на черговій нашій лекції, яка цього разу буде присвячена історії Іспанії. Ми з вами поговоримо про політичний, соціально-економічний, культурний розвиток цієї країни в останню третину 19 століття, якщо бути точнішими, з 1874 по 1898 роки. Звідки такі хронологічні межі? Зараз я вам трішки нижче поясню. Як завжди, нас буде цікавити таке коло питань, як політичні трансформації, як зовнішня політика, звісно, як соціально-економічні процеси. Я, як завжди, для вас пропоную презентацію, яка, сподіваюся, для вас буде корисна. Отже, Іспанія в 1878-1898 роках. Коло питань, які ми сьогодні будемо з вами розглядати, представлені на цьому слайді, зверніть увагу, це особливості соціально-економічного розвитку Іспанії, політична система цієї країни. Дуже важливе питання – це національна проблема. Да, от якраз про це ми так само окремо поговоримо. Селянський, робітничий рух в країні нас буде цікавити, і зовнішня політика Мадриду. І в такій послідовності ми розберемо ці проблеми. Отже, чому ми починаємо з такої дати, як 1878 рік? Якщо бути точнішим, це грудень, кінець грудня 1879 року. Саме в цей період завершилася чергова революція в Іспанії, п'ята вже за рахунком. Ви знаєте, що Іспанія пережила кілька революційних потрясінь впродовж 19 століття. П'ята революція закінчилася в 1974 році з черговим військовим переворотом, який здійснив Мартінес Кампос, от він перед вами, це іспанський генерал. Він проголосив королем Альфонса XII, і фактично цією подією закінчилась революція в Іспанії. Почалася нова епоха в історії цієї країни. Фактично, можемо сказати, що ця епоха характеризувалася дуже важливими тенденціями. Починаючи з 1874 року в Іспанії починається така відносно політична стабільність, та, яка, ви знаєте, порушена була вже в міжвоєнний період. Період, який нас цікавить, революційних потрясінь в Іспанії вже не було. Тобто це такий період політичної стабільності. От чим він відрізнявся? Чим він вирізнявся від попередньої епохи і подальшого, будемо з вами розглядати. Скажу, що упродовж останньої третини 19 століття Іспанія залишалася переважно аграрною країною. І, звісно, основу укладу економіки цієї країни складало якраз сільське господарство. Тому не випадково я хочу розпочати сюжети, пов'язані з економікою Іспанії, сільського господарства. Чим воно характеризувалося? Перше питання, на яке я хотів би звернути вашу увагу, це те, що в Іспанії дуже нерівномірно розподілялася земля. Да, от і станом на 80-ті роки 19 століття ми бачимо такі цікаві цифри. Зверніть увагу, це цифри в цілому по країні. Да? От в Іспанії крупні земельні власники, вони контролювали десь приблизно 67% всієї сільськогосподарської землі. При цьому вони складали десь приблизно 2% населення. Уявіть собі. Да, от такі цифри. Якщо ми порівняємо ці цифри з іншими країнами Західної Європи, ми фактично побачимо, що саме в Іспанії дуже серйозно домінує крупне земельне володіння в цілому по країні. Навіть якщо ми будемо порівнювати ці цифри з, наприклад, ситуацією з Півднем Італії, або, наприклад, з Північною Німеччиною, ми побачимо, що принаймні в Прусії таких цифр не було. Так? Тобто, якщо ми окремо розглянемо південну частину Італії, то приблизно такі так само цифри побачимо. Якщо ми говоримо про дрібних і середніх власників землі, то вони становили десь приблизно 82% населення. Хто такі дрібні і середні власники землі в Іспанії? Це селяни, які володіли землею невеликими наділами від 1 до 5 гектарів. І при цьому в їх руках зосереджувалось десь приблизно 15% всієї сільськогосподарської землі. Очевидно, як ви бачите, такий перебіг в бік крупної земельної власності. Да?
Ну і земельні власники, котрі мали менше 1 гектару землі, такі в Іспанії так само були, їх чисельність становила десь приблизно 39%, і от їх розпорядженні знаходилось десь приблизно 1% і 1,1% всієї оброблюваної землі. Скажу, що при цьому 47% усіх селян іспанських не володіли землею, були орендарями землі. Ось такі от цікаві цифри. Ну, при цьому цікаво подивитися, що дуже неравномірно розподілялися аграрні відносини, дуже різні вони були в окремих регіонах Іспанії. Якщо говорити про південну частину Іспанії, це Андалусія, Естремадура, центральні провінції, це, наприклад, Толедо, Слудас Реаль і Саламанка, то ми побачимо, що там зберігається найбільша концентрація земельної власності в руках небагатьох. А це фактично більша частина країни. Да? Якщо ми побачимо, ну, наприклад, візьмемо Італію, то ми знаємо, побачимо, що там частина, да, от, південна частина країни, от, характеризувалася домінуванням крупної земельної власності. В Іспанії ж більша частина країни характеризувалася цією ознакою. Ну, я скажу, що при цьому от, в цих регіонах селяни-орендарі вони вели напівголодне фактично існування. Особливо в умовах аграрного перенаселення, аграрної кризи, яка дуже була помітна в 80-ті роки 19 століття в Іспанії, рівень життя серед селян, які орендували землю, ну, дуже серйозно був, дуже серйозно постраждав, да, і фактично був доволі низьким. На півночі країни, це Галісія, Каталонія, країна Басків, там якраз домінувала дрібна СМЛ і середня власність на землю, і часто густо ми бачимо там розпоряджені селян наділи від до 1 ару і навіть менше землі. Тобто невелика концентрація землі в руках небагатьох. Також кілька слів скажу про особливості ведення сільського господарства. От цікаво, що особливо в умовах аграрного перенаселення, в умовах аграрної кризи, коли в Іспанію почало потрапляти все більше і більше сільськогосподарської сировини з таких країн, як Сполучені Штати Америки, Аргентина або, наприклад, Російська імперія, ми бачимо таку цікаву ситуацію, що площа оброблюваної землі різко скорочується. Фактично, станом на 80-ті роки 19 століття, ми бачимо ситуацію, коли більше половини цієї сільськогосподарської землі не оброблялося. Да? Раніше приблизно половина. Да? От 48% всієї землі не оброблялося. От уявіть собі, наскільки ну, несприятлива для іспанського сільського господарства була ситуація. Ну, до того ж, ця ситуація була зумовлена домінуванням крупної земельної власності. Фактично, крупні латифундісти, ну, які не могли здати, ну, не користувалися попитом, не було попиту на оренду землі, фактично вони нічого не знаходили краще, як просто її не обробляти. Ось така ситуація була. Фактично, до 1890 року в Іспанії не було сільськогосподарських машин. Всі сільськогосподарські машини, які в цей період з'являються, вони були імпортними і завозили з Німеччини, з Великої Британії, з Франції сусідньої. Тобто своїх машин в цей період в Іспанії не було. Дуже рідко і дуже небагато, невеликій кількості використовували добрива. При цьому ресурсів для використання добрив в Іспанії було вдосталь, їх було дуже багато. Іспанія просто не користувалася цими можливостями. Загалом, якщо порівнювати продуктивність сільського господарства Іспанії з іншими країнами Європи того часу, ми побачимо, що Іспанія в цьому плані дуже програє. Скажу, що продуктивність сільського господарства фактично була низькою і була зумовлена тим, що фактично селяни не були зацікавлені в тому, щоб продуктивність зростала. Адже значну частину вони змушені були віддавати власнику землі. Ну і фактично експлуатація селян була колосальною. При цьому в умовах аграрної кризи Іспанія переходить до політики протекціонізму. І для того, щоб зберегти попит і високу ціну на внутрішньому ринку на вітчизняну сільськогосподарську сировину, застосовувалися це якраз високі мита для імпортної сільськогосподарської сировини. І це призводило до того, що значна частина населення
голодала. Вона просто не могла придбати собі продукти харчування. Да, от політика протекціонізму, вона хоче зберігла попит на внутрішньому ринку, на вітчизняне виробництво, але з іншого боку дуже серйозно і дуже негативно позначилась на рівні життя простого населення. Скажу, що ця ситуація збереження крупної земельної власності, вона фактично була пов'язана з тим, що в Іспанії зберігалося дуже багато таких феодальних пережитків, які втілилися в життя якраз розповсюдженням різних довгострокових, довготривалих видів оренди. Їх було доволі багато. Ну, фактично, можемо побачити, що в більшості регіонах Іспанії ми її можемо побачити. От якраз на більшості території Іспанії ми бачимо такий вид оренди, як Сенсо. Він домінував в центральній і південній частині Іспанії. Фактично, цей вид оренди передбачав такі практики, коли орендою, певною повинністю, да, облагалися не люди, які нею користувалися, а безпосередньо той або інший земельний наділ. Тобто, хто б не орендував його, він змушений був сплачувати певну кількість орендної плати, да, фактично певну кількість вирощеного врожаю якраз власнику землі. В Каталонії була розповсюджена інша форма оренди, зверніть увагу, вона називалась раба Самарта. Вона полягала в тому, що поміщик, а це переважно стосувалося землі, яка віддавалася в оренду, там, наприклад, під виноградники. От якраз орендар змушений був віддавати власнику землі від однієї третини до половини щорічного врожаю. Поміщик міг пасти худобу на цих землях, уявіть собі. Йому належали листя виноградних лоз, що вживалося як корм для худоби. Фактично, власник землі міг вигнати селянина з землі, якщо гинула десь дві третини виноградних лоз. От уявіть собі таку ситуацію. При цьому, як я вже сказав, власник землі міг пасти худобу на цих ділянках. От. Дуже розповсюджена на півночі Іспанії була такий вид оренди, як форо. Особливо ми бачимо його часто в таких провінціях, як Галісія і Астурія. Це так само північна частина Іспанії. Ну і що вона передбачала? Вона передбачала вічне користування цією землею. Тобто, і фактично цю землю форо не можна було купити, але право її обробки могла передаватися іншій особі. Тобто приблизно така ситуація. Ну, але селянин, який брав в оренду цю землю, він міг користуватися нею фактично довічно, але міг і втратити це право. Ось така от цікава форма ренти. Всі ці ренти, як ви бачите, це такий спадок попередньої феодальної епохи. Да? Дуже на той час вже в Іспанії, вірніше, таких форм земельних відносин в інших країн Європи ми не бачимо. Да? В Іспанії ж вони зберігаються. Да? Лише в деяких регіонах Європи ми можемо побачити аналогічні пережитки. В Іспанії ж, як ви бачите, такі форми взаємодії, вони фактично домінують. При цьому, як ви бачите, що ринкові відносини в сільському господарстві розвивалися дуже повільно. Значна частина цих господарств, селянських господарств, які орендували землю, фактично вони визначалися тим, що вони фактично виготовляли все необхідне безпосередньо для вжитку. Мали майже натуральний характер. І рівень тягнення цих господарств в ринкові відносини був вкрай низький. У той же час, як ви бачите, все-таки в Іспанії розвивалася промисловість. І давайте спробуємо провести паралелі, порівняти ці реалії Іспанії з іншими країнами. Як розвивалася іспанська промисловість, чому полягали її особливості. Особливість полягала в тому, що розвивалися лише окремі галузі промисловості. Це гірничодобувна промисловість. Скажу, що за цими показниками все-таки ми побачимо такі доволі оптимістичні цифри. Наприклад,
з 1800, впродовж 80-х, 90-х років видобуток вугілля в Іспанії зріс 2,5 рази. Скажу, що впродовж останньої третини 19-го, на початку 20-го століття, зріс суттєво і видобуток залізної руди в 14 разів він збільшився. Іспанія перетворилася на великого експортера залізної руди, руд кольорових металів, але особливість полягає в тому, що все-таки значна частина цієї руди, вона перероблялася на метал безпосередньо, була готовою до вжитку фактично в інших країнах. Тобто Іспанія лише експортувала сировину. Скажу, що в технологічному відношенні іспанська металургія дуже серйозно поступалася провідним економікам світу. Наприклад, відомий бесемерський спосіб виплавки сталі, він в Іспанії прийшов лише ближче до середини 80-х років 19 століття з 30-річним запізненням, да, от, від моменту його винаходу у Великій Британії. От уявіть собі, наскільки серйозно відставала країна за цим показником. Разом із тим розвивалися інші галузі виробництва. Наприклад, текстильна галузь виробництва доволі динамічно розвивалася в Каталонії. В Каталонії було зосередилося доволі багато фабрик, прядильних і ткацьких в цей період. Розвивалася суднобудівна промисловість, переважно на півночі країни, в північних портах країни, особливо в країні Басків. Там будували парові судна з металевими корпусами. В 80-ті роки з'явилися перші підприємства хімічної промисловості. Саме в цей період з'явилися теплові електростанції, а в 90-ті роки з'явилася і перша ГЕС. На початку 20-го століття завершилося створення залізничної мережі. От станом на цей період в Іспанії було десь приблизно 13 тисяч кілометрів залізниць. Багато це чи мало? Звісно, іспанська залізнична мережа була не такою щільною, як, наприклад, в Німеччині або, наприклад, навіть у Франції. Тим не менш, вона постійно зростала. Скажу, що розвиток промисловості в Іспанії мав деякі негативні ознаки. Що це за ознаки? От про них я кілька слів так само скажу. Скажу, що промисловий потенціал Іспанії, він розвивався нерівномірно. Схожу ситуацію ми бачимо, наприклад, в Італії. Нагадаю, що от в Італії, от минулого разу я вам розповідав, так само був промисловий трикутник, да, розташований якраз на півночі країни. Да, тобто це Мілан, Турин, Генуя. В Іспанії була схожа ситуація. Там переважно промисловість розвивалася в країні Басків, в Астурії, промисловому поясі Мадриду, тобто столиці країни. Ну, знаєте, що Мадрид розташований в самому центрі Іспанії. Нарешті ж території домінувало сільське господарство. Тобто країна мала яскраво виражений такий аграрний характер. Скажу, що слабким місцем економіки Іспанії була та обставина, що майже не розвивалося машинобудування. Всі машини, які імпортувалися в Іспанію, це були, ну, це фактично всі машини, які були в Іспанії, вони були імпортними. Да? Завозились з Великої Британії, з Німеччини, часто густо з Італії. Тобто за цим показником Іспанія дуже серйозно відставала від провідних країн світу. Ну і скажу, що от я вже казав про негативні такі прояви металургії, наприклад, іспанської, наведу такі цифри, вони дуже красномовні. Так от в Іспанії через те, що було більше ресурсів, більше просто джерел видобутку залізної руди, от в Іспанії видобували руди десь приблизно півтора рази більше, ніж у Франції. Скажу, що, але при цьому виплавка сталі і човну, виплавка сталі і човну у Франції була набагато більша. Наприклад, виплавка сталі було в 17 разів більше, да, у Франції, ніж у Іспанії. А виплавки човну в 9 разів. Тобто основну додаткову вартість в металургії в Європі створювала не Іспанія, незважаючи на те, що в Іспанії були свої ресурси. Наприклад, в Італії, ну, не було таких родовищ, та, як в Іспанії. Але італійці пристосувалися переробляти металобрухт.
і так само створювали додаткову вартість металургії. А Іспанія цим похизуватися не могла, незважаючи на те, що от у її розпорядженні були колосальні ресурси. Ще одна дуже цікава обставина. Ну, знаєте, що остання третина 19 століття в провідних країнах світу вона характеризувалася тим, що дуже швидко йде процес монополізації. Да, створюються потужні компанії, які контролюють значну частину ринку внутрішнього країн. В Іспанії так само відбувається схожа ситуація, але, звісно, набагато повільніше, ніж, наприклад, в інших країнах Західної Європи. Ну, наведу такі приклади, які свідчать, що все-таки процес монополізації відбувався. От станом на середину 80-х років 19 століття 60% залізниць країни належало фактично трьом компаніям. Це Норте, Мадрид, Сарагоса, Аліканте і Андалуса. Ну, багато це чимало. Ну, звісно, якщо порівнювати з іншими країнами Європи, то тут якраз порівняння буде не на користь Іспанії, да? Тобто процес монополізації в Іспанії йшов повільніше. Ще кілька таких сюжетів наведу. От, наприклад, в цей період дуже серйозно зросла кількість акціонерних товариств, які займалися торгівлею. От з середини 80-х років до 1900 року їх капітал збільшився десь приблизно в 4 рази. Ну, погодьтеся, це суттєве зростання. Ну, враховуючи те, що от якраз ну, перше десятиліття, да, от існування, да, от цієї відродження іспанської монархії, ця галузь була доволі слабко розвинута. Да? Тобто все-таки, якщо враховувати це, то в цій галузі був в Іспанії суттєвий прогрес. Скажу, що упродовж фактично більшої частини періоду, який ми з вами вивчаємо, в Іспанії проводили політику протекціонізму. Скажу, що в 1892 році протекціоністські методи ще більше посилилися. І скажу, що в цей період це стимулювало розвиток виробництва. Да, все-таки процес промислового виробництва в Іспанії починає зростати. Політика протекціонізму вона стимулювала в тому числі інвестиції. В цей період активно іноземні компанії вкладають кошти в Іспанію, особливо в гірничу видобувальну сферу на півночі країни. І там дуже непогано був представлений британський капітал. От таким чином, підводячи підсумок розвитку економіки Іспанії, зазначу наступне, да, що іспанська економіка розвивалася повільнішими темпами, ніж інші країни Західної Європи, про які я вже розповідав. Але тим не менш, все-таки процес розвитку економіки тривав, розвивалася промисловість, але все одно в Іспанії домінував оцей аграрний характер економіки. Тобто більшу частку економіки країни складало якраз сільське господарство. Переходячи до сюжетів, пов'язаних з соціальною сферою, наведу вам такі цифри. Ну, почну з демографії. Да? От, цікаво подивитися, як зростало населення Іспанії. Ну, знаєте, що в цей період в цілому в країнах Європи населення збільшується. Да? Це зараз в більшій частині Європи ми спостерігаємо незначний приріст населення, якщо він є, звісно, в деяких країнах і цього немає, да? Тоді ж в Європі населення зростало доволі швидко, і Іспанія не була виключенням за цим показником. От зверніть увагу на динаміку зростання населення Іспанії упродовж 60-х-90-х років 19-го століття. Ну, як ви бачите, що от приблизно за одне десятиліття, може трошки більше, от населення країни десь приблизно збільшувалося на 1 мільйон. Да? Ну, от приблизно, да, якщо брати там приблизні цифри. От, якщо в 1860 році населення країни становило десь приблизно 15 мільйонів 600 тисяч осіб, ну, якщо бути точнішим, 15 мільйонів 645 тисяч осіб, то в 1877-му вже 16 мільйонів 622 тисячі 175 осіб. А в 1887 році 17 мільйонів 549 тисяч 608 осіб. А в 1897 році 18 мільйонів 65 тисяч 635 осіб. Тобто населення зростає, але якщо порівнювати знову з показниками
інших європейських країн, то ми бачимо, що не такими вже швидкими темпами населення країни зростає. Якщо порівнювати, наприклад, з Німеччиною або Великою Британією навіть, та тодішньою, то ми бачимо ну, несуттєвий приріст. В чому ж секрет? Чому така тенденція відбувається? Справа в тому, що впродовж 80-х років, 90-х років 19 століття значна частина населення країни від'їздить за океан. Переважно, звісно, в Латинську Америку, в іспаномовну Америку, в Аргентину, в інші латиноамериканські країни. От наведу такі цифри, що впродовж 80-х років 19 століття Іспанію щорічно залишало близько 11 тисяч осіб. 1890-ті роки близько 23 тисяч осіб. Вся ця тенденція була зумовлена наступними чинниками. Ну, це, по-перше, аграрне перенаселення. Да, країни, криза сільського господарства пов'язана з тим, що іспанська економіка, ну, звісно, іспанське сільське господарство стає менш продуктивним, менше обробляється землі, селяни залишаються без роботи. Шукати роботу можна було, звісно, на півночі країни, їхати туди. Але, звісно, промисловість ще не була настільки розвинута, щоб прийняти всіх охочих. Тому можна було знайти собі прихисток за океаном. І іспанські селяни, це переважно селяни, саме вони залишали країну, вони від'їздили за океан, звісно, в пошуках землі. Саме можливість отримати земельний наділ і займатися сільським господарством, тим самим заняттям, яким вони займалися у себе на батьківщині, от саме цей чинник і зумовлював еміграцію. Да? Як ви бачите, ці цифри були доволі суттєві. Ну, цікаво подивитися, от, якою частку, ну, частку населення складав пролетаріат. В Іспанії теж дуже цікава, річ. Ну і порівняємо відразу з кількістю пролетаріату в інших країнах Західної Європи. От, скажу, тут у цій таблиці наведено кількість активного населення, зайнятого промисловості. Зверніть увагу, що загалом упродовж 70-х, 80-х років 19 століття чисельність пролетаріату збільшується дуже повільно. Станом на 1877 рік десь приблизно 14,4% населення займалося, було зайнято в промисловості. Причому часто густо це була промисловість, пов'язана з переробкою сільськогосподарської сировини. В 1900 році десь приблизно 15%. Тобто кількість пролетаріату збільшується дуже повільно. Чому? Тому що більш повільними темпами розвивається промисловість, да, ніж в інших країнах Європи. Ну а в сільському господарстві, зверніть увагу, чисельність населення, зайнятого населення в сільському господарстві майже не змінилася, ну, фактично не змінилася. Да? У 1877 році 66%, так само, як і в 1900 році, так само ця цифра. Да? Як ви бачите, більша частина населення, яка ну, займалася найманою працею, це були сільхозробітники, да? Тобто люди, які займалися, були зайняті сільському господарству. Ну або з промисловістю було пов'язано, яка займалася переробкою сільськогосподарської сировини. Таким чином можемо сказати, да, що доволі повільний темп розвитку промисловості в Іспанії, порівнянні з іншими країнами Європи, вони спричинили ситуацію, коли ну, дуже повільно відбувається соціальна модернізація. Да? Пролетаріат зростає дуже повільно. Інші прошарки суспільства, загалом розмежування соціальне в Іспанії відбувається так само повільніше, ніж в інших країнах. Багато в чому ну, ця ситуація була зумовлена тим, що в Іспанії зберігалося це крупне земельне володіння. Ще одним дуже важливим чинником, який був пов'язаний ну, в першу чергу з уже з політичною сферою, да, з те, що от після революції, після завершення да, цих революційних потрясінь в середині 70-х років 19 століття в Іспанії фактично відновилися позиції католицької церкви. Католицька церква мала дуже потужні позиції в країні. В 1875 році були відновлено контрактат, ну і фактично і угоду було відновлено з Папою Римською, відповідно, яка була підписана ще в 1359 році. Це особливі відносини між Ватиканом, Христовим, Папою Римським, Папою Римською, особливі відносини між Папою Римським і Іспанією, вони зберігалися, да, упродовж фактично всього періоду, який нас цікавить. І загалом, більше того, позиції католицької церкви в цей період в Іспанії дуже серйозно посилилися.
В чому це виражалося? Ну, по-перше, в країни повернулися церковні конгрегації. Цікаво, що церква в Іспанії мала право купувати будь-яке майно, розпродане в роки революції, да, включаючи земельні володіння. Тобто церква в Іспанії була крупним земельним власником. Вона отримала компенсацію у вигляді облігацій довгострокового державного боргу, компенсацію за те, що частина земельних була конфіскована під час революції. В кінці 19 століття церква через такі от підставних осіб вклала величезні кошти в банки, залізниці, судоплавні компанії, гірничодобувну промисловість, ощадні каси. Тобто церква перетворилася дуже потужно в економічному сенсі власника. Єзуїти, ченці контролювали і займали, да, от, фактично провідні позиції в сфері освіти. Скажу, що мали при цьому власні навчальні заклади, тобто власні університети. Нічого подібного в інших країнах Європи ми не можемо знайти. Тобто фактично, наскільки потужних позицій католицької церкви в жодній країні ми не бачимо. В Італії в цей період, ви знаєте, у Франції дещо пізніше, там, на початку 20-го століття, відбувається процес секуляризації. Нічого подібного в Іспанії ми не спостерігаємо. Загалом чисельність духовенства до кінця 19-го століття зросла до 100 тисяч осіб. Такої кількості духовенства в жодній країні Європи не було. Уявіть собі, от, наскільки церква впливала в тому числі на соціальні процеси, да, на соціально-економічні процеси. Країні. Ну, скажу, що революція завершилася, як я вже сказав, з відновленням монархії в Іспанії, і іспанський престол в 1874 році посів Альфонсо XII. Він був королем Іспанії до своєї смерті в 1885 році. Правив впродовж 11 років, і фактично він уособлював новий політичний режим і нову політичну систему країни. А от її архітектором цієї політичної системи в повній мірі ми можемо вважати цього пана. Це Антоніо Кановас, а якщо бути точніше, Антоніо Кановас дель Кастільо. Це іспанський державний діяч, консервативно налаштований. Він був головою уряду Іспанії. До речі, він доволі відомий поет, історик і реставратор монархії. Він очолював уряд з 75 по 81 рік. З 84 по 85, з 1890 по 1892 рік, а потім ще з 1895 по 1897 рік. Тобто фактично це така знакова фігура для Іспанії. Фактично впродовж значного періоду історії, цікавлячого нас періоду, да, от, фактично Кановас він був знаковою фігурою і реалізовував внутрішню політику, зовнішню політику країни. А звісно, Альфонсо XII беззастережно довіряв Антоніо Кановасу. Ну і фактично саме Антоніо Кановас був тією людиною, яка, чиї погляди були покладені в основу цієї політичної системи країни. В чому полягала ця концепція державного устрою Кановаса? Да, чим вона характеризувалася? От зверніть увагу на наступний слайд. Тут якраз 5 таких основних пунктів, да, які характеризували політичну систему, політичну модель Іспанії. Ну, найкращою формою державного управління, звісно, вважалася конституційна монархія. Да, от, конституційна монархія, не абсолютна монархія, тобто наявність представницького органу, але разом із тим, ця конституційна монархія характеризувалася певними особливостями. Фактично, влада в країні мала зосереджуватися в руках монархічних партій. Інші політичні сили, згідно цієї концепції, ну, не могли бути допущені до управління державою. Тобто партії, які ставили під сумнів існуючий лад, існуючу політичну систему, існуючу політичну модель, вони маргіналізувалися, да, штучно фактично виштовхувалися за межі політичної сфери. От приблизно така ситуація. Нічого подібного фактично в таких масштабах, да, от, в Європі ми не бачимо. Єдине виключення, там виключення певні були все-таки, да, от, наприклад, в Німеччині щодо соціалістів, да, були прийняті надзвичайні закони. Схожа ситуація була в Італії щодо соціалістів. А тут же зверніть увагу, фактично
Більша частина партій, які ставили під сумнів існуючий лад, тобто монархічний інститут, з доволі серйозним, з широкими повноваженнями монарху, вони залишалися осторонь політичних процесів. Тобто не могли бути представлені в представницьких органах, парламенті там, і так далі. Скажу, що Канолос був противником загального виборчого права, яке, на його думку, вело до анархії або до цезаризму. Тобто він вважав, що фактично ця ситуація, коли більша частина населення буде включена в політичні процеси, може призвести до відновлення абсолютної монархії. Адже для того, щоб контролювати всі ці політичні процеси, треба буде знову сильну руку запроваджувати. Чого він не хотів? Фактично він вважав, що для Іспанії на тому етапі найкраще підходила якраз конституційна монархія. І при цьому слід було залишити за політичними процесами значну кількість населення країни. Релігія вважалася основою громадського суспільства, але в той же час ця концепція не передбачала втручання церкви в політичну сферу, в політичне життя. Тобто церква має бути забезпечити ідеологічний фундамент, має впливати може впливати на систему освіти, але має залишатися за межами політичного простору. Так само для Каноса було принциповим питання щодо участі армії в політичних процесах. Він вважав, що армія мала бути відсторонена від політичної боротьби. Таким чином він вважав можливим закінчити ці безкінечні періоди військових переворотів, які розпочалися в Іспанії фактично з початком 19 століття. Фактично ця модель політична, вона реалізувалася в конституційному ладі. В 1876 році в Іспанії була прийнята чергова конституція, яка передбачала наступне. В Іспанії чітко розподілалися між собою гілки влади. Виконавча влада, яку представляв король, уряд, відповідно, законодавча влада – це король, кортеси, сенат і конгрес депутатів. Цікаво, що король, як ви бачите, мав право впливати на законодавчу сферу, мав серйозний вплив на прийняття законів. Мав серйозний вплив на прийняття законів. Давайте більш детально розберемо повноваження короля в Іспанії. Він, як я вже сказав, мав право законодавчої ініціативи, міг ініціювати прийняття будь-якого закону, призначав і змінював уряди, міг розпустити кортеси, але при цьому він мав призначити обов'язково нові вибори. Тобто така все-таки оговорка була. Скажу, що після того, як в 1885 році помирає Альфонсо XII, станом на той період, його сину Альфонсо XIII було зовсім, фактично він ще не народився, фактично така трагедія, от сімейна сталася, що фактично функції королеви, фактично голови виконавчої влади і голови держави мала виконувати дружина Альфонса XII, Марія Христина Австрійська. Вона була другою дружиною короля Іспанії Альфонса XII. Фактично аж до народження сина Альфонса XIII, а потім і під час його малолітства, аж до 1902 року, вона виконувала функції регента. А що ж собою представляли кортеси в Іспанії? Давайте подивимося, що чим відрізнялася оце законодавча гілка влади. Загалом оця система представницької влади в Іспанії в цілому називалася кортесом. Саме вони розробляли закони, затверджували бюджет, встановлювали податки, митні тарифи. Але дуже цікавий був механізм формування кортесів в Іспанії. Відразу можемо порівняти цей механізм з реаліями інших країн Європи. Скажу, що конгрес депутатів він обирався, але при цьому в 1890 році був прийнятий закон про загальне виборче право для чоловіків. Тобто уявіть собі, що в Іспанії в 1890 році вже голосували всі чоловіки, які досягли певної кількості років.
певного вікового порогу. Фактично, ну, такої ситуації ми не бачимо в багатьох країнах Європи. Тобто значна частина населення все-таки в країні була включена в політичний процес. Нижню ж палату парламенту Іспанію представляв Сенат. При цьому половину депутатського корпусу Сенату обирали, а іншу половину становили гранти, архієпископи, генерали, члени уряду, які сиділи фактично в верхній палаті парламенту довічно. Тобто, фактично, іспанська верхня палата парламенту, вона нагадувала щось середнє між французькою моделлю, да, і моделлю Великої Британії. Тобто, 50 на 50, так би мовити. 50%, як ви бачите, обрали, 50% – це така станова палата, фактично, не 50%. Ну і начебто ми бачимо в Іспанії розвинутий парламентаризм, тобто маємо доволі серйозно включено в політичні процеси населення. Фактично все чоловіче населення бере участь у виборах. Такої ситуації не було, ви знаєте, в Великій Британії, де існував, наприклад, майновий ценз. В Італії, де існував так само майновий ценз. Ну, наприклад, у Голландії, в Нідерландах існував майновий ценз в цей період. Тобто країни, ну, з доволі розвинутою демократією, не могли похизуватися такою політичною включеністю, як в Іспанії. Да, тобто ось така цікава особливість. Але Іспанія характеризувалась деякими іншими особливостями політичного устрою, про які я зараз нижче скажу. Ну, по-перше, фактично, при всьому при тому, що була значна включеність в політичні процеси, так само в країні ще й діяли свободи, різні демократичні, які гарантувалися Конституцією 1876 року. В країні проголошувалася свобода слова, друку, попередня цензура заборонялася, право громадян на встановлення об'єднань і на проведення мирних зібрань, все це було гарантовано основним законом країни. Крім того, гарантувалася недоторканність житла, таємниця листування. Але з іншого боку, саме Конституція закріплювала такі положення цікаві, як католіцизм був державною релігією, чого ми не бачимо, да, в інших країнах Західної Європи. Але при цьому переслідування громадян за їхні релігійні конфесійну приналежність не допускалися. Да? Тобто Конституція цю сферу регулювала. Крім того, Конституція забороняла державну підтримку церкви і служителів церкви, але при цьому, як я вже сказав, економічне становище церкви в Іспанії було, ну, доволі захищеним, і фактично ви знаєте, що католицька церква в Іспанії перетворилася на крупного власника і землі, і різних підприємств, і так далі, і тому подібне. В Іспанії сформувалася двопартійна система після завершення революції. Ну і я думаю, що вона дуже нагадує вам реалії, наприклад, британські, наприклад, італійські, да, цього періоду. От що ми бачимо? Домінування двох партій. З одного боку ми бачимо ліберальну партію, яка утворилася якраз на початку 80-х років 19 століття. І з іншого боку ми бачимо консерваторів. Консерватори, які утворилися впродовж 76 років. Скажу, що партії відрізнялися як соціальною базою, так і ідеологією. Наприклад, консерватори, ну, так само, як, наприклад, і в Великій Британії, або, наприклад, у Сполучених Штатах Америки, республіканці, да, от вони підтримували протекціонізм. І на їхньому боці була крупна земельна аристократія, а також іспанські промисловці, переважно крупні промисловці, да, які ратували за протекціонізм, до речі. Да. Ну, а от ліберальну партію підтримували переважно торговці, а також фінансісти і банкіри. І ліберальну партію, як правило, підтримували люди, які були прибічниками фрітрейдерства. Тобто в Іспанії от традиційна ідеологія партії розділилася на розділилися за принципом підтримки або непідтримки
зовнішньої торгівельної політики, тією або іншою. Аналогічна дихотомія була в багатьох країнах Заходу того періоду. Да, схожа ситуація була в Сполучених Штатах Америки. Схожу ситуацію ми бачимо, наприклад, і в тій же самій Італії, але діаметрально протилежно. Італійські ліберали підтримували протекціонізм, а консерватори були прибічниками фрітрейдерства. Да, там трішки навпаки все було. Схожа ситуація була у Великій Британії, да, і аналогічна ситуація була і в Сполучених Штатах Америки. Як я вже сказав, саме ці дві партії, вони відігравали провідну роль в політичній системі України. Я вже називав вам представників консервативної партії, які тривалий час фактично брали участь у формуванні уряду. От з іншого боку, да, от якраз ліберальну частину політикуму Іспанії представляв оцей пан. Це Праксидес Матеос Сагаста, так само дуже відомий помітний політичний діяч країни. Він був лідером, довготривав лідером ліберальної партії, а також прем'єр-міністром, або як Іспанію називали, міністром-президентом з 1881 по 1883 рік, з 1885 по 1890 роки. Я думаю, що ви чітко помітили одну дуже цікаву закономірність. Так? От коли я вам показував періоди перебування при владі таких провідних іспанських політиків, ми бачимо чітку ситуацію, коли одна партія змінює іншу по черзі. Так? Тобто ліберали змінюють консерваторів, і ця зміна відбувається доволі регулярно впродовж останньої третини 19 століття. З чим це було пов'язано? Справа в тому, що в 1885 році у зв'язку зі смертю Альфонса XII консервативна і ліберальна партія, вони уклали між собою неофіційну угоду. Ця угода війшла в історію під назвою «Пакт дель Пардо». Що передбачала ця угода? Партії домовились між собою фактично підтримувати монархію, домовились про мирний перехід влади від однієї партії до іншої. Вони домовились про визнання основ, сформованих урядом тих або інших перетворень. Тобто фактично, коли до влади приходила нова партія, новий уряд, він не скасовував ті зміни, які були запроваджені попереднім урядом. От приблизно така була домовленість. Да? Скажу, що в цей період ліберали і консерватори відмовились від співпраці з іншими політичними силами. Тобто фактично ліберали і консерватори встановили монополію на владу в Іспанії. Нічого подібного ми не бачимо в жодній країні в зазначений період. Таких домовленостей фактично не було. Фактично, дві політичні сили монополізували політичну сферу країни. Скажу, що в цілому ця система, яка була запроваджена в 1885 році, як я сказав, вона проіснувала доволі довго. В цілому вона зберіглася аж до 1923 року, уявіть собі. Бачите, наскільки вона була живучою. Фактично, саме впродовж цього періоду Пакт дель Падро, він визначав політичні процеси в країні і визначав домінування двох політичних сил, лібералів і консерваторів, які між собою ділили владу. Ще одна дуже цікава особливість, так само не характерна для інших країн Європи цього періоду, це система касікізму. Що таке касікізм? Загалом термін, він має латиноамериканське походження. Так? На той час в Латинській Америці, так само як і в Іспанії, і в значній мірі в Португалії, сформувалася дуже цікава система, політична практика радше. Так? Вона характеризувалася тим, що фактично партії іспанські, вони навчилися контролювати виборчий процес і направляти його потрібне собі русло. От при всьому при тому, що в Іспанії начебто було загальне виборче право для чоловіків, значна частина населення була включена в політичні процеси,
Оця система касікізму, вона забезпечувала правлячій партії, партії, яка отримувала право формувати, вона забезпечувала їх перемогу на виборах. Тобто в Іспанії сформувалася дуже цікава система. Ну, наприклад, король або регент, да, от, в випадку Іспанії, призначає новий уряд. Відразу після цього, ну, розпускаються кортеси, да, ну і фактично призначаються нові вибори. І під нову партію формується більшість парламентська. Да, от така от система. Як же це було забезпечити? Ну, в Іспанії з часом виробилися такі механізми, які дозволяли це робити. Саме це було, саме такий механізм забезпечувався системою касікізму. Ну, зараз я його якраз для вас схарактеризую. В Іспанії діяла мажоритарна виборча система. Ну, а в кожному окремо взятому окрузі були касіки, тобто представники тієї або іншої партії, які контролювали перебіг голосування. Це були, як правило, впливові люди. Це могли бути, ну, наприклад, крупні землевласники, якісь крупні промисловці, да, які фактично були місцевими політичними вождями, і вони чітко контролювали перебіг голосування. Саме вони у різний спосіб забезпечували перемогу потрібній партії на виборах. Да? Ну, якщо там змінювалася партія при владі, то включалися відповідно нові касіки, які гарантували новій партії перемогу. Да? Відповідно, у кожної партії були свої касіки на місцях. Так, ну, дуже, як я вже сказав, дуже схожа система сформувалася в цей період в країнах Латинської Америки, а також деяких балканських країнах. От, наприклад, в Болгарії ми так само бачимо дуже схожу систему. Фактично, у зазначений період так само в Болгарії розвивався парламентаризм, але ми не бачимо жодного прецеденту, коли б правляча партія програла вибори. Тобто там так само сформувалася цікава система, за якою урядова партія проводила вибори і завжди перемагала, да, завжди формувала під себе потрібну більшість. От в Іспанії ця система була доведена, ну, майже до ідеалу. Да. Які методи використовували касіки, щоб перемагати на виборах? Да, от, давайте про це поговоримо. Вони застосовували часто густопідку. Да, тобто різні механізми включали економічні для того, щоб місцевий електорат проголосував у потрібний спосіб. Часто густо залякували виборця, да, тобто, ну, впливали морально, казали, ну, ти ж маєш проголосувати так, як треба. Ну, ви знаєте, що значна частина населення, особливо в сільській місцевості, була залежною, да, особливо від землевласника, а касіками часто густо ставали саме крупні землевласники, які тиснули на орендаря, наприклад, казали там, що ми позбавимо тебе там землі, якщо ти не проголосуєш так, як потрібно. А крім того, застосовували, звісно, різного роду фальсифікації, які дозволяли касікам забезпечувати потрібний результат. Цікаво, що ця система касікізму взагалі дуже гарно спрацьовувала в сільській місцевості. Там населення, як правило, не йшла супереч волі касіка і голосувала так, як потрібно. В містах ситуація була дещо іншою. Там ми бачимо, що касікізм не завжди спрацьовував, і вплив касіків на перебіг голосування там був суттєво меншим. Ну, скажу, що при цьому міські вибори, виборчі округи становили менше чверті всіх виборчих округів, і от уявіть собі, фактично по всій країні, ну, касіки забезпечували абсолютно більшість депутатів, да? Тобто фактично мажоритарна система, ви знаєте прекрасно, да, от скільки округів, скільки і мандатів, да, відповідно. Ну, а в більшості округів перемагає потрібний кандидат. Да. Фактично ця система касікізму впродовж зазначеного періоду працювала, ну, доволі ефективно. І правляча партія завжди перемагала. Скажу, що при цьому, ну, в іспанському суспільстві зростало незадоволення цією системою. Все більше і більше людей були схильні критикувати цю політичну систему. Ну, от наведу такі приклади.
От, наприклад, в цей період набуває популярності республіканська політична сила, і республіканці вони організовуються в свої політичні утворення. І от їхній лідер Руіс Сарріл, він був якраз прибічником військового перевороту. Він вважав, що цю систему можна зламати лише шляхом революції. Скажу, що республіканці в цей період організували кілька спроб повстань. От, наприклад, в 1886 році, 1888 році, але вони швидко були дуже швидко були приборкані урядом. Фактично, ці виступи вони не призвели до революції і не змінили існуючого політичного ладу. Крім того, ще один аспект політичний, ну, став, як так би мовити, під сумнів існуючий політичний лад в країні. Нагадаю, що Іспанія впродовж зазначеного періоду залишалася унітарною країною, і нацменшини Італії в Іспанії вони не користувалися правом самоврядування, там правом на автономію і так далі. Тим не менше, ви знаєте, що в Іспанії були свої національні окраїни. Це Каталонія, країна басків. Саме в цей період оформлюється, да, національний визвольний рух, національний рух і каталонців, і жителів Біскалії, да, біскальців або басконців. Саме в цей період, от в 1892 році, з'явилася програма основи Мансери. Це програма каталонського національного руху. Давайте її спробуємо її проаналізувати. Фактично вона, як бачите, не дуже розгалужена була. Фактично все в цій програмі зводилось до трьох основних пунктів. Да? Фактично вона вимагала реального самоврядування для місцевих кортесів. Ну, фактично вимагала того, щоб місцева влада могла регулювати систему оподаткування на місцях. Чудово усвідомили, ну, в Каталонії, що вони розвинуті регіони, і що вони розвиваються набагато швидше, ніж інші регіони країни, і вони дають у бюджет більше податків, і тому вони хотіли регулювати цю сферу самостійно. Крім того, вони вимагали автономії в сфері освіти. В цей період ми можемо говорити про поступове формування, да, от каталонської мови, і якраз каталонці хотіли мати право на те, щоб фактично регулювати сфери освіти на місцях. Скажу, що також вони вимагали, ну, певної автономії в цивільних, і кримінальних, і торгових законодавствах, тобто впливати на цю сферу. Як ви бачите, вимоги каталонців були, ну, доволі обмежені. Суттєвих політичних, якихось радикальних гасел в цей період вони не висували. Да? Тобто, фактично, програма «Основа Мансери» була доволі поміркована. Ну, по мірі того, як каталонський рух розвивався, він і ставав більш радикальним. Да, але на цьому етапі він був саме такий. Крім того, саме в цей період оформився і баскський національний рух. Саме в цей період створюється Баска національна партія. Якщо бути точнішим, в 1894 році вона оформилася як окрема політична сила. Ну, програма цієї партії, ну, була не чіткою, доволі аморфною. Отут, до речі, на цьому слайді представлений лідер Баскської національної партії Сабіно Арана Гойрі. Він був фактично ідеологом цієї організації, фундатором цієї організації, так він виглядав. І саме він, ну, заклав основи ідеології, да, Баскської національної партії. Да. Давайте подивимося, чим вона характеризувалась. Тут певний текст з програми цієї партії ми візьмемо, да, і прочитаємо. В чому суть? Я його зачитаю, да, дослівно, бо справді це дуже цікава така річ. Іспанець ще ходив зі згорбленою спиною і на напівзігнутих ногах, коли біскаєць, тобто житель провінції Біская, тобто Баск, вже мав елегантну ходу і благородні риси обличчя. Біскаєць статний і мужній, іспанець або взагалі не знає, що таке стать, або жіночний у своїй зовнішності. Біскаєць енергійний, рухливий, іспанець ледачий, незграбний.
Біскаєць розумний і здатний в усіх сферах діяльності. Іспанець дурний і тугодум. Іспанець по натурі своїй підприємець. Іспанець же нічого не робить і нічого не вартий. Біскаєць народжений для того, щоб бути сеньором, а не слугою. Іспанець же народжений лише для того, щоб бути васалом або севром. Ну, як можна прокоментувати, да, цю програму? Скажу, що в цей період, ну, вона не відрізнялася якоюсь чіткістю. Єдине, що ми бачимо, це прагнення протиставити басків кастильцям, да, от підкреслювалися, ну, вигідні якісь риси, часто дуже стереотипні і надумані. Да. Зрозуміло, що підстави так говорити у басків все-таки були. Да. Все-таки можемо сказати, що особливості земельних відносин на країні басків були все-таки відрізнялись від більшої частини Іспанії. Там домінувала, ну, ви знаєте, дрібна земельна власність, дуже багато селян півночі Іспанії мали у власності землю. Крім того, саме на півночі Іспанії, в країні басків, розвивалась промисловість. Тобто певні підстави все-таки були, але все-таки можемо зазначити, що це були такі, знаєте, результати багатьох фактів, в тому числі, ну, історичного середовища, яке тривалий час визрівало. Да? І фактично можемо сказати, що в більшості випадків те, що озвучували лідери баскового національного руху, це були все-таки стереотипи. Це все-таки були стереотипи. Ще один рух в цей період в Іспанії розгортався, і відразу тут можемо проводити паралелі з Італією. Я минулого разу вам розповідав про рух фаші, тобто це рух селян, які, ну, виступали з такими доволі радикальними соціально-економічними гаслами. Дуже схожу ситуацію в цей період можемо спостерігати в Іспанії. От якраз в цей період розгортається рух чорної руки, це селянське повстання в Андалусії. Я вже казав, що в Андалусії, ну, в значній мірі було поширене крупне земельне володіння, і значна частина селян змушені були брати в оренду землю, причому на умовах доволі тяжких. Ну, звісно, як поводили селяни, да, от представники цього руху, які методи боротьби вони застосовували? Вони нападали на комори поміщиків, захоплювали врожаї, підпалювали будівлі. Які були результати, да, от, діяльності Чорної руки? Влада для розправи з цим рухом провела цілу низку судових процесів. Сотні наймитів селян були ув'язнені або заслані в Африку. В 1883 році суд в Херес де ла Фронтера виніс смертний вирок 15 обвинувачуваним. Ну, фактично, він був реалізований Верховним трибуналом країни. Тобто, фактично, як ви бачите, з цим рухом особливо не церемонились і доволі жорстко його придушували. Дуже схожа ситуація була в Італії по відношенню до руху фаші, наприклад. Да? Фактично, ця ситуація була спровокована самою соціально-економічним, ну, обставинами, да, безземеллям селян, неможливістю вирішити це питання, адже, ну, як ви прекрасно розумієте, в парламенті так само домінували представники крупної власності, тобто крупні земельні власники, промисловці, вони були не зацікавлені у зміні оцього існуючого соціально-економічного статус-кво в країні і, звісно, виступали проти будь-яких кардинальних реформ. В результаті от селянам не залишалося нічого, як от братися за зброю, да, за примітивну часто зброю, і от вирішувати в такий спосіб свої проблеми. Ну, але при цьому, да, в Іспанії формується і лівий спектр політичний. Саме в цей період створюється Іспанська соціалістична робоча партія. Щоб бути точним, вона утворена була в 1879 році. І тут якраз на цьому слайді представлені її лідери. Пабло Іглесіас, він був лідером фактично аж до 1925 року. Ну, а також Хосе Меса, відомий соціаліст, Гарсія Кахідо. Це доволі відомі політики на той час, але Іспанська соціалістична партія в умовах Пакто дель Падро фактично була поза межами політичних процесів. Які цілі ставила Іспанська робоча партія за значений період? Вона прагнула завоювати політичну владу,
ну, якраз прагнула, щоб ця влада була в руках робочого класу. Вона виступала з фактично за націоналізацію, тобто за передачу засобів виробництва у власність держави. Крім того, вона виступала за розширення політичних свобод, за розширення демократії. Як ви бачите, ну, якщо порівнювати з іншими соціалістичними організаціями Європи, то їх програма, ну, була доволі схожою, да, там, з європейськими реаліями. Єдина різниця полягала в тому, що, як правило, в Європі в цей період ми бачимо два угрупування соціалістів. Одна більш схильна йти шляхом реформ, да, інші схилялися до революційного шляху. От якраз в Іспанії в цей період партія соціалістів залишається все-таки єдиною, да, от станом на кінець 70-х років. Як ви бачите, тут це якраз позначилось на їхній програмі. Да, тут є і радикальні гасла, але також, як ви бачите, іспанські соціалісти, вони не відмовлялися від парламентських способів боротьби за владу. Скажу, що справді програма соціалістичної партії в Іспанії, вона чітко не вказувала, як саме пролетаріат мав взяти владу. Ні слова не говорилося ні про революцію, ні про диктатуру пролетаріату. Очевидно, що в іспанських, серед іспанських соціалістів ще не було чіткої думки, яким же шляхом рухатися. Фактично, ми підходимо до ключової дати в нашій лекції, да? Це іспано-американська війна. Ну, здавалося б, що це якби війна, ну, яка, ви знаєте, що для Іспанії закінчилася серйозною поразкою, да? Ну, серйозно там, в принципі, на Іспанію не вплинула. Да? Ну, так, Іспанія втратила свої колонії, і на той час вже не дуже чисельні, але все-таки от іспано-американська війна мала колосальний вплив на внутрішньополітичні процеси в країні. Вона дуже серйозно змінила настрої в суспільстві, вона дуже серйозно скоригувала зовнішній курс країни. Да? Тобто іспано-американська війна – це епохальна така подія, це віха своєрідна в історії Іспанії, і не випадково ми сьогоднішню нашу лекцію нею закінчуємо. Да? Скажу, що, ну, знаєте, що ця війна, вона відбулася внаслідок того, що, ну, іспанські колонії перебували, ну, далеко не в найкращому стані, і це дало привід американцям, ну, втрутитись в ситуацію і змусити Іспанію відмовитись від своїх колоній. Да? Ну, ви знаєте, що частину цих колоній Америка приєднала до своєї території, частина цих колоній здобула незалежність, але вони потрапили під вплив Америки. І справді, іспанська колоніальна адміністрація, вона особливо не церемонилася з кубінським національно-визвольним рухом, заявляючи про своє співчуття повстанцям, уряд США кілька разів посилав ноти протесту проти того, що відбувалося на Кубі. Скажу, що задля того, щоб підтримати, ну, ці слова, нагадаю, Америка направила до берегів Гавани, верніше, в Гаванський порт, американський крейсер «Мен», але 15 лютого 1898 року цей крейсер, який стояв там на рейді, да, раптово вибухнув. Фактично, це призвело до гибелі 260 американських моряків. Це було прекрасним приводом для Америки розпочати війну проти Іспанії. Нагадаю, що в той період в зазначеному регіоні, тобто в районі Карибського моря, а також в Тихому океані, ми спостерігаємо певний паритет сил між Америкою і Іспанією. Якщо ми подивимося там російські газети цього періоду, почнемо їх гардати, і що вони писали про цей конфлікт, ми побачимо, що російські журналісти абсолютно були впевнені в тому, що Іспанія переможе. Все-таки у свідомості європейців Іспанія асоціювалася все ще з такою потужною колоніальною імперією, яка має певні традиції, в тому числі військової експансії. Америка, ну, про Америку, про її військово-промисловий потенціал, що тоді мало знали в Європі, і віддавали перевагу Іспанії. Ну, як я вже сказав, там був паритет приблизний, да? Але при цьому іспанські
Військові воювали дуже кволо, да, без ентузіазму. Американці воювали набагато ефективніше, набагато динамічніше. Зрештою, дуже швидко іспано-американська війна закінчилася перемогою американців. За результатами цієї війни Сполучені Штати Америки, ви знаєте, отримали Філіппінські острови, заплативши 2 мільйони доларів в якості компенсації Іспанії, а також острови Порто-Ріко і Гуам. Ну, знаєте, що Порто-Ріко попало під вплив Америки, да, Гуам. Там Америка отримала можливість створити свою військову морську базу, і фактично Гуам дуже вигідно розташований. Саме з цієї бази можна було розширювати експансію в усьому Азійсько-Тихоокеанському регіоні, ну, загалом в басейні Тихого океану. Іспанія також визнала незалежність Куби, а так на острові залишилися американські війська. В 1903 році Кубі була нав'язана так звана поправка Плата, нагадаю, яка надавала Сполученим Штатам Америки право на інтервенцію з метою захисту незалежності Куби, фактично встановила американський контроль над зовнішньою політикою Куби, дозволила будувати на території Куби військово-морські бази США, тобто Америка там ствердила свій вплив. Відбулася остаточна анексія Гавайських островів. Ще в ході війни американський конгрес прийняв поправку про приєднання Гавайських островів як частини території США, але повноцінним штатом Гавайські острови стануть уже в другій половині минулого століття. Да? Приблизно такі результати були війни. Але все-таки ці результати війни слід трактувати більш глибоко. Тобто, з одного боку, ми бачимо якби, ну, військову поразку Іспанії, начебто це була такою своєрідною катастрофою. Тим не менш, ну, ми бачимо на прикладі Іспанії, що навіть така, здавалося б, абсолютно негативна подія мала свій позитивний сенс. Справа в тому, що після того, як іспанська адміністрація повернулася з цих колоній, в Іспанію повернулися і іспанські капітали, які перебували в цих колоніях. Да, вони якраз ці капітали були знайшли свою реалізацію безпосередньо в Іспанії. Це призвело, як це не дивно, до зростання економіки безпосередньо Іспанії. Да? Крім того, ну, ви знаєте, що фактично Іспанія тепер могла зосередитись на інших проблемах. Оці постійні там повстання в їх колоніях вже її не турбували. З іншого боку, не можна не згадати про те, що все-таки моральний дух нації, іспанської нації, дуже серйозно похитнувся. Фактично, незважаючи на те, що на початку ще 19 століття Іспанія втратила більшість своїх колоній, да, ви знаєте, внаслідок революції в Латинській Америці, утворення там незалежних держав, все одно іспанське суспільство жило в такій ілюзії тривалий час, що вони живуть в великій колоніальній імперії, має ця імперія там свої заморські території і так далі. Тепер з цією ілюзією Іспанія дуже боляче прощалася. Ну і, звісно, треба було підіймати цей моральний дух, якось змінювати, коригувати свою зовнішню політику. Як ви бачите, упродовж останньої третини 19 століття Іспанія дуже пасивно себе поводилась на міжнародній арені. Вона не брала участь ні в військово-політичних блоках, да, тобто ми фактично не згадуємо про це. Але оця ситуація іспано-американської війни, поразки цієї болючої, вона змусила Мадрид активізуватися. Да, тобто шукати якісь можливості для розширення свого впливу і, звісно, можливості отримати інші колонії. Ось така ситуація. Ось саме з цього сюжету ми почнемо наступну лекцію. Щоб підвести такі остаточні підсумки сьогодні, я скажу наступне. Да? Очевидно, що Іспанія дуже серйозно в економічному плані відставала від провідних країн Західної Європи. Модернізація в цій країні відбувалася набагато повільніше, ніж в інших країнах Західної Європи. І в цілому це було зумовлено, ну, це було зумовлено особливостями розвитку сільського господарства країни, збереженням цієї крупної земельної власності. Більша частина населення – це селяни, селяни, які в цілому були лояльно налаштовані до влади, і
як ви бачите, були схильні до протестів якихось, да, до участі в якихось радикальних організаціях, лише в тих умовах, коли, ну, як то кажуть, в країні їх положення було доведено до справді жахливого стану. Да? Лише в таких умовах. В принципі, в умовах, коли от більша частина населення перебувала в такому стані, подібна політична модель виявилася доволі стійкою. Як ви бачите, вона проіснувала без змін впродовж всього періоду, який ми з вами вивчаємо. Але які зміни відбулися в Іспанії на початку ХХ століття, про це поговоримо наступного разу. Ну а сьогодні я вам дякую за увагу і до зустрічі на наступній лекції.